нашій українській традиції ми обов'язково повинні взяти шматочок смачного хліба і сіллю його відсмакувати. Дякую дуже вам. Дорогі гості, я дуже рад, що приїхали з різних областей України к нам. Ми вас привітуємо. Нам у нас дуже буде цікаво. Ми вам покажемо по вирощуванню чеснока, по семенам чеснока. Ну, самое главное, знаете что? Самое главное, что сегодня вопрос не только в чесноке, а вопрос в аграриев. И тут собрались многие аграрии с Украины. Я вас всех приветствую. У нас на сегодня постоянно проходят такие заходы. Они показывают полностью потенциал, яким є на Херсонщині. Це не тільки вирощування чеснока, як однієї з нішевих культур, але і шафран, і спаржа, і ягоди, і інше. Що хочеться сказати по чеснику? По чеснику це якби людина, яка починала пробувати і дійшла до того, що на сьогодні вирощує 110 гектарів, да, чесника вже. 160 гектарів. В минулому році 70 було, а починали там з 5 гектарів, грубо говоря. На сьогодні він уже може ділитися опитом, як це все робити. У нас в області, до речі, якщо вирощується там чесника біля 1000 гектар, а в сільгоспідприємствах 400, половина це Сирана Андрійовича. Тому я думаю, сьогоднішній заход буде для всіх цікавий, полезний. Департамент завжди підтримує такі заходи разом з проєктом плодовочівництва. Цей захід, чесниковий форум, він вже набирає національного масштабу. Тому що по реєстрації ми бачимо, що з 14 областей України до нас приїхали на цей форум. Це говорить про те, що чесник та культура, яка вона бажана на українських теренах, вона всіх цікавить. Да, є моменти, які всіх турбують, ціна, канали збиту. Ми це все будемо говорити про це сьогодні, говорити в нашій пленарній частині, яка буде рядом з нашим містом ПГТ Чаплинка в Домі культури. Ви бачите, що неспроста був вибраний господар Церам Яковлів, тому що він якраз є тим виробником, який показує своїм досвідом, ділиться своїми технологіями. Не кожен виробник може запросити до себе на поле і відкрито говорити про всі технології, які він застосовує у себе. Наш проєкт, наша команда все робить для того, щоб ви могли відвідати таких виробників. Робимо ці площадки для того, щоб ви спілкувалися, для того, щоб ви обмінювалися контактами, для того, щоб ви налагодили зв'язки. Нам вже потрібно думати не тільки про те, як виростити чесник, а вже про те, як його переробити, якої товарності він повинен бути, в які країни ми повинні його експортувати і так далі, і так далі, і так далі. Тому зараз разом з Академією аграрних наук і Інститутом інноваційної біоекономіки, от нещодавно був на виставці, була презентація, і Сиран теж там був. Тобто започаткована така створення кластерних об'єднань, які займаються не тільки виробництвом і насінництвом, і підтримкою насінництва саме українського, якщо стосується чеснока, от, а й вихід на супроводження до виходу на світові ринки і створення кластерної переробки, не державної, а саме от люди, які виробляють чесник, повинні володіти тою інфраструктурою, яка буде переробляти цей чесник. Мені дуже приємно бути серед вас. Я все життя пропрацював в сільському господарстві. І Сиран Андрійович, він розпочинав із 100 гектар. І що ви думаєте, він сіяв? Соняшник, як обично у нас фермери. А потім і до сьогоднішнього дня він зрозумів, що сівозміна – це головне в агрономії. І я дуже щасливий і хочу привітати і вас, і його в першу чергу, Сирана Андрійовича, що він послухав все-таки мене колись, це років 10 назад, коли я працював начальником сільхозуправління в нашому районі. І говорю, що на суходолі зернові –
це дуже рисковано. Ви знаєте, яка у нас зона. А от ти, тебе є канал, тебе є і скважини. Займися готівництвом. І він мене послухав. І я дуже вдячний йому, що він мій, як мій ученик. Тому я хочу поздоровити його в першу чергу із цим святом і вас всіх. Ви на правильному шляху. А всім я хочу сказати, що заслуженого працівника, особливо в нашій зоні, уже посушливого клімату, потрібно давати всім, хто працює на землі. Дякую вам. Дуже вам дякую. Займаюся вирощуванням овочних культур, в тому числі і чеснок. Чеснок у нас на площі 160 гектар. Займаємося два сорти на чесника. Любаша, український сорт чесника, вирощуємо. І вирощуємо чеснок, який ми за течение цього 5 років реанімували його. І зараз чеснок знаходиться на реєстрації. Показався дуже з хорошої сторони. Ми переходимо на більшу частину площадей, на цей чеснок, отримуємо кращий урожай. На сегодняшний день то, что форум прошел на Херсонщине, значит, на базе нашего хозяйства по чесноку. Мы показали, как мы выращиваем чеснок, в каких объемах мы выращиваем. Готовы сотрудничать с чесноководами Херсонской области и Украины. Мое пожелание украинским аграриям держаться, быть сильным. А рынок чеснока, это надо быть сильным, чтобы удержать этот рынок. Всем всего хорошего.